А тим часом, поки лікарі наголошують, основний метод вберегтись від кору – щеплення. Міністр охорони здоров'я запевняє, вакцинами регіони України забезпечені. Закарпатські ж обласні адміністрації констатують протилежне. Препаратів для щеплення немає, і така ситуація ще з минулого року. Вакцини немає взагалі в області. От ці заяви керівництва Міністерства охорони здоров'я по телебаченню, що всі регіони забезпечені, це не відповідає дійсності абсолютно. Ще з минулого року звернення постійні йшли, що нам не вистачає. У нас Міністерство охорони здоров'я тільки менше третини забезпечило за 2017 рік від потреби. Ми змушені були звертатися за гуманітарною допомогою в Угорщину. Зараз два тижні взагалі закінчилася вакцина, немає. Ще два тижні тому лікарі використали усі залишки вакцин. Тим часом тільки за перший місяць року в області зареєстровано майже 300 захворілих. З них більше 70% – це діти, які не були щеплені. І здебільшого не через відмову батьків, а якраз таки через відсутність препаратів для щеплення. Вода, запевняють, вже не вперше подавали звернення у міністерство, аби там звернули увагу на ситуацію, однак все безрезультатно. Кажуть, наразі ведуть переговори з партнерами з ЄС, аби ті знову допомогли вирішити питання з вакцинами. Вже з угорцями знову ведуть переговори, щоб виділити, але це просто неможливо. Такі речі, коли говориться по телебаченню одне, тут у нас різке вже йде до епідемії, наближається. А Міністерство охорони здоров'я заявляє, що все нормально, всі регіони забезпечені. Це абсолютно неправда. Були звернення, вони навіть відписки формальні не присилають. Навіть це найвищий орган Кабінету міністрів, міністерство, коли йде звернення від голови адміністрації обласної, і вони навіть не відповідають. Наразі вже ввели карантин у Тячівському районі, невтішною залишається ситуація на Ужгородщині та Хущині. Жителям варто бути обачними, адже недуг передається повітряно-крапельним шляхом. Тому закарпатцям, які не захищені вакциною, краще уникати відвідувань місць великого скупчення людей. Варто додати, кір – одна з головних причин дитячої смертності у світі. Захворювання проявляється високою температурою, нежитим, кашлем, висипом. Недуг дає ускладнення пневмонією або ж може викликати ураження головного мозку. Тож лікарі радять при можливості зробити щеплення, адже вакцини є у приватних клініках.